з вивозом. 500, звичайно, не тисяча. Але тут не гендель, тут продаж, подумав Ступав, відчуваючи, що його покупець дуже спішить. І ось його сяде в машину. Другого разу навряд чи його застанеш. Гаразд, що ж. Волинець з внутрішньої кишені дістав гаманець і спритно вилизнув з нього 300 доларові купюри. Як завдаток. Тільки звільнив в кінці місяця, винувато зазначив Ступак. Тоді одержиш решту. Всього доброго. Волинець сховався у свій чорний БМВ, який стрімливо рвонув з місця, а Ступак постояв ще, не розуміючи, радіти чи не дуже. В руці він тримав 300 баксів. Це було для нього багатством. Але ж він утрачав останній притулок, де він приткнеться, коли його курник перейде цьому бізнесмену. А врешті, може, тоді в притулку й не буде потреби? Про притулок поклопочуться інші. Того ж ранку він розміняв у вуличному обмінному пункті перші 100 доларів, накупив у гастрономі харчу, два білі батони, шматину ковбаси і навіть гронце жовтих бананів, які продавалися на кожному розі. Спершу добре поїв у гаражі на самоті, пліжка вже кудись з'їхав, і біля гаражів не було нікого. Після сухого сніданку з'явилася спрага, але він подумав, що вип'є пиво після, коли буде йти на базар. Напружно думаючи щодо зброї, він усе ж вирішив відвідати базар, де не був із самої весни. Не було потреби та й грошей. Тепер же з'явилося те й інше, і він не став гаяти часу. Оберігаючи болючу руку, певно з годину він швендяв між гамірних торговельних рядів, завалених різним товаром, харчем, городиною, а також одягом, різним дріб'язком і начинням. Усе, що продавалося, було розкладене на прилавках, столиках, а також біля ніг на асфальті, на газетних чи просто виглядало з розхилених господарських сумок. Товару було безліч, здавалося, тут можна знайти все, але товари його цікавили мало. Його інтерес полягав в іншому. Він розумів, що те інше на прилавках не згледиш. Він здебільшого приглядався до облич продавців і покупців, що в тісноті та штурха нині метушилися поряд, вибирав серед них певний тип молодого, зосередженого в собі чоловіка, може афганця або чеченця. У цих якраз і можна було щось здобути. Зброю чи наркоту, якось ще взимку він приходив сюди з жінкою по картоплю, і одного чорнявого з вигляду кавказця прицінився до його жовтих гранатів. Коли він назвав ціну, пожартував. Ого, мов лимонки, то фрукти, а не лимонки, обурено поправив господар. Лимонки дешевше будуть. А що, є і лимонки? Жартома поцікавився Ступак. Знайдемо, якщо треба. Хитрувато підморгнув кавказець. Тоді Ступаку лимонки не були потрібні. Але ось тепер... Однак, чого треба, саме того й не буває в торгівлі. Навіть на базарах. Даремно й довго він швендявся в гумінкому базарному натовпі, так і не вбачивши нічого придатного. Питати ж у когось не наважився, відчував немало тут шилося і топтунів, переодягнених міліціонерів, КДБшників, людей зі Служби безпеки, якими тепер кишили вулиці, вокзали та базари також. Лебонь ті зрадили б, якби дізналися, що побіч швендяється кілер, шукає зброю. Хоча й без того можна було просто і чудово влипнути, коли б його розпізнали як учасника недавньої сутички. Але ж досі не впізнали, мабуть, там на проспекті не попалося знайомих. Біля пивного ларка він трохи постояв у черзі, випив теплуватого пива, ледь утримавши важкий кухоль у докучливій руці, яка все боліла, особливо в плечі. Випивак тут було чимало, але всі звичайні пивосьорби, які прагнули одного захмеліти. Таких же, у кого можна було щось здобути, здається, все не траплялося, і він думав, що, мабуть, не так це просто придбати зброю. Пістолет чи краще славетний АК. Весь світ завалений цим Калашніковим. З ним воюють цілі армії. Коїться урядові перевороти, скидають і садовлять диктаторів. А тут ось на його батьківщині.
і Ступак це знав. Принаймні, на ринку він так і не наважився навіть спитати в кого-небудь про свою потребу і надвечір притягся додому. Двері ж трьох гаражів були розчинені, але машин перед ними не було видко. Отже, автомобілісти нікуди не поспішали. Двоє з них, Сазон Іванович і молодий хлопець Олексій, стояли біля плішкового гаража. Ступак насторожено підійшов до них, чим, здається, перервав їхню розмову. І він подумав, а чи не про нього йшла розмова? Але, схоже, не про нього. «Ну, Мінкевич, у Бенефі!» – мужики казали, звучав з гаража плештів голос. Інші два мовчали. Помовчав і Ступак. Примітка. Мається на увазі Білоруський народний фронт, БНФ, опозиційна національно-демократична організація. То-то, гляжу, по-білоруськи розговарюють. Не зрозуміти із захопленням чи засуджуючи, сказав сивоголовий Сазон Іванович. Нацдем. Розмовляє, як хоче, озвався Плішка. Ні, нікак хоче. Те-то у них установка така, в БНФі. Чтобы другие не поняли. Ты же разумеешь, выглянув из-за Запорожця Плішка. Не понимаю и понимать не хочу, выказався Сазон. Я русский человек и русским умру. Ну, а він, може, білорусом хоче померти, вперто перечив Плішка. Той Мінкевич нікому не був тут приятелем, був просто сусідом, не більше. І Ступак стався до нього спокійно. Але і Сазон не викликав у нього великої симпатії, бо майже завжди був злий і затятий. Хоча по теперішньому часі це не було в дивину. Багато хто злився і дратувався, але все ж якось стримувався. Сазон же відкрито і голосно нарікав на життя, розвал СРСР, останніми словами поплюжив агента ЦРУ Горбачова і частенько бігав у відновлений райкомпартії, де щосили йшла політична метушня комуністів. Головною пропагандистською силою там були ветерани війни, пенсіонери та відставні чекісти. Придумали ще націю білоруси. Трохи тихше буркотів сам собі Сазон, щоб русський кислород перекрив. Але ж Мінкевич демократ, він не проти інших. Тихо обізвався Олексій, який до того поштиво мовчав поряд. Демократи. «Дєрмократи прокляте!» – сказав і смачно вилився Сазон. «Все за долари роботують під американський заказ». Не всі стояв на своєму сумирний Олексій. Ступак повернувся і пішов на подвір'я. Він умисно не взяв участі в цій розмові. Раніше, може, що й сказав би, але не тепер. Тепер у нього були справи більш важливі, ніж драти горло в суперечці з цим мохастим більшовиком. І він хотів розкриватись до часу. А може, навпаки, варто було маскуватись, сказати будь-що на підтримку Сазона. Але та криводушність була Ступакові бридка. Знову ж, він не хотів кривдити і Олексія, який взагалі йому подобався своєю нехарактерною для нинішньої молоді скромністю. Скромний, незвичайно, був і дід Олексія, після смерті якого прийшов до внука цей заіржавілий гараж. То був славетний старий, колишній партизан-підривник, мав багато нагород, яких ніколи, однак, не бачили на його грудях. Якось на день перемоги запитали, чому він не носить орденів. На що старий відповів, на подушках понесуть перед труною. Сталося ж трохи інакше. Поки дід хворів, ті його нагороди встиг продати скупнику старший онук, наркоман. Так і поховали партизана без жодної нагороди. Ступак знав, що в таких делікатних випадках краще мовчати, хоч би для перестраховки. У багатомільйонних шерегах сексотів немало його вірких і мовчазних, нахабних і скромних, дурнуватих і занадто ж розумних. Найширший вибір. Навербували за 70 років у їхньому полку перед відправкою в Афган, чи не всіх по черзі притягали в хитрий будиночок, що містився поміж казармою та вбиральнею. Трохи, правда, осторонь для комфорту, щоб не дуже смерділо. Хоча там стояв сморід іншого напряму. На кого було сподіватися? У день у гаражі було дуже спекотливо, а зате вночі і зранку
Але щось переінакшити, мабуть, було вже запізно. Першу сотню баксів він швидко витратив, переважно на їжу, і весь час на самоті думав про свою потребу, де роздобути зброю. На міській околиці за чавункою колись був чималий гарнізон, військова учбівка, казарми і полігон. Там колись новобранець Ступак починав військову службу. Поблизу біля прохідної і на шосе завжди товклися військові, офіцери та прапорщики, серед яких колись було чимало знайомих, особливо серед прапорщиків. Але те колись, тепер же після скорочення армії, розвалу СРСР та мало чого ще, навряд чи хто знайомий зостався. І все ж, не придумавши нічого більш путнього, Ступак вирішив навідатися на ту міську околицю. Не дуже примітним ранком, після нічного дощику, коли ще не обсох асфальт, він сів у тролейбус, доїхав до кільцевої дороги, після пересів в автобус, який довіз його до знайомої зупинки. Дивно, але і за 10 років тут мало що змінилося. Так само на кілометр тягнулася уздовж шосе бетонна стіна, за якою несміливо позирали на світ верхні поверхи казарм. Червоніли п'ятикутні зірки на широких воротах прохідної, біля якої стояв вартовий з автоматом Калашникова на грудях. От би йому такий автомат, хоч би з одним магазином. Часом до прохідної і звідти торопко снували офіцери, солдатів не було видно, як не було видно жодного прапорщика. Вбивились вони в білоруському війську чи що? Питати про щось у офіцерів він не наважився. От у прапора вже, мабуть, спитав би. З цими, певно, можна було порозумітися. А так з годину потупав вздовж огорожі, щоб згледіти якусь дірку чи якогось самовольця біля неї. Та марно. Затим постояв на зупинці, поки не підійшов автобус, обійшов ряд кіосків з різним дріб'язком. Ніде нічого придатного йому не трапилося, і він повернувся в місто. Зброї у нього не було, і поки що невідомо було, де її взяти. А в голові вже марився той найрішучіший, найважливіший момент, до якого він готувався. Знав, однак, що буде це непросто, навіть складно і дуже небезпечно, але коли зробити все, добре обміркувавши, зважливо і хутко, то вельми навіть можливо. Головне – уловити момент на дорозі, на вулиці, чи краще, коли вийде з машини. Виходить же він біля свого палацу чи десь на підприємствах, на будівництві, куди його заносить час від часу, або ще на спортивних комплексах, де він звичний і частий гість і учасник, бо дуже поважає спорт і піклується про своє здоров'я. Якби там уловити. Рука стала боліти менше, правда, ще віддавала в плечі, особливо при різкому русі ліктя вгору. Кепсько, що минав час, і з ним розставали його гроші, на будку ж їх не було жодного, все йшло на харчі. Вночі йому частенько снилося щось із його денних мрій, тільки той його супротивник з вигляду був ніби ведмідь, дебелий патлатий. Ступак націлювався в нього пістолета, але пальці ніби мертвіли, він не міг натиснути на спуск, а потвора наближалася. Тоді він кидався тікати, та ноги ставали ніби звати, він не міг бігти, а потвора була вже поряд. На межі можливої загибелі щось усім переінакшувалося, починався інший сюжет, також малоприємний, але без попереднього жаху. Вночі він часто просинався у своїй металічній схованці, особливо коли в двір в'їжджала машина з фарами, висвічувала гаражні щілини біля дверей. Тоді спалахувала тривожна думка, чи не по нього, чи не рознюхали що. Може, про ту пам'ятну процесію, коли його побили, що здізналися і проїхали його брати. Тоді охоплювали жаль і прикрість стосовно себе, що не встиг, прогаяв, прогавив. Одначе минав час, а до нього ніхто не навідувався, і це обнадіювало. Мабуть, усе ж його прогавили. Зате не прогавили щодо інших.
раз і другий. Він підхопився, подумалося, чи не дочка, яка й разу ще не прийшла до нього в гараж. Але то була не дочка. На вході, коли він відчинив двері, стояв Олексій, який ввічливо спитав. «Не чули новину?» «Яку?» «Мінкевич гараж продає. Разом з машиною. Чого ж це він?» Олексій озирнувся, але не переступив порога гаража. «Оштрафували за демонстрацію. На 60 мільйонів. За ту?» «Так. Він був організатором від БНФ. Тож затримали суд і ось штраф. Нічого собі. 60 мільйонів. Степак не лише здивувався, а й тихо за себе порадувався, що тоді пощастило непомітно вивернутись, вислизнути зі змопівських рук. Усе ж не даремно афганець має такий-сякий досвід, не те що ці шпацерувальники по асфальту. Добре, що він не був зв'язаний з БНФ. Це дало йому захист. А Олексій, мабуть, щось мав. Інакше б так не стривожився тією новиною про Мінкевич. Що йому цей Мінкевич, брат чи сват? І все ж Олексій симпатичний хлопець. Не базікало. Може, варто порадитись з ним про головний Ступаків клопіт? Проте ні, зміркував Ступак. Тільки те в секреті, що знає одна людина. Якщо дві, вважає, ніякого секрету нема. Це знав уже він твердо. А може довіритися Мінкевичу? Все ж, якщо... БНФ-івець, та, мабуть, не сексот, не побіжить увечері на доповіді до кума. А може й побіжить, що в БНФ-і нема сексотів? Полінувалися? Не навербували? Ні, ці не лінуються. У той день зранку йшов дощ, було холоднувато, і Ступак, причинивши залізні двері, бавив час у лінощах. Саме враз було б випити, хоч би для тепла, але не було горілки. А йти під дощем до гастроному він без зонта не наважувався. І він, звісно, думав про дружину Паскуду, яка, вигоняючи з дому, не кинула йому якоїсь одежини. Все ж він залишив її квартиру, видану йому за пільгами, як воїну-інтернаціоналісту, а вона чим віддячила, хоча б прислала колись дочку відвідати. Так де там? Тримала в пазурах покірлива дівча, залякала... Звіром батьком, котрий он деякий місяць живе і справді ніби звір у цьому залізному барлогу. Та й добре, якби він був звір, він хотів би бути звіром, якби вийшло. Звіру тепер, мабуть, краще, ніж людям. Такий настав час. Він одразу почув, як поруч забрязкали замки в гаражі Мінкевича. Ступак підхопився з розкладачки і поволі вийшов з дверей. «Кажуть, і ви продаєте?» – запитав, привітавшись. Одягнений у спритну джинсову куртку, Мінкевич скинув на нього заклопотане обличчя, за тонких окулярів зирнув на сусіда. «Доводиться. Чого ж це? Щоб заплатити штраф. І великий штраф по максимуму. 200 мінімальних зарплат. Я пересете. І будете платити? А що ж робити? Опишуть майно». Мінкевич казав це майже спокійно і розсудливо, як про щось звичне і буденне, ніби й не переживаючи. Може, переживши вже, розчинив настіж обидві половини дверей, зачепив на зачіпку долі. І думаєте, відкупитися штрафом? Мінкевич випростався, повернувся до нього і зітхнув. Штрафом, звичайно, не відкупишся. Від цього режиму взагалі нічим відкупитися неможливо. Треба піднімати народ, підвищувати його самосвідомість. Самосвідомість? Ви самосвідомість, а він 100 000 змопу. Чи я візьме? Запитав Ступак і змовк, чекаючи, що скаже на те освічений доцент. Що поробиш? Звався той після паузи. Взагалі, демократія в боротьбі з тоталітаризмом немає адекватних засобів. Гівно тоді ви, а не демократи, тихо, без злості, сказав Ступак і пішов до свого гаража. Як піднімати народ, він уже бачив. Сам ледве не опинився в ролі здійнятого. Спершу було навіть приємно, якось навіть святково. Але коли їх лупанули гумовими демократизаторами, цей народ...
Окрім того, суд, прокуратура і навіть адвокатура. Новий декрет, про яку тільки що надрукували. Усе в його руках. Ця коротка розмова з Мінкевичем ще більше зміцнила Ступака в його намірі. Лише так, як він задумав, і можна щось змінити в їхньому бідуванні. На силу потрібно силою, на гвалт ще більшим гвалтом. Інакше кранти всім і бенеефівцям, і афганцям, і комуністам. Щоб домогтися царської влади, цей не зупиниться ні перед чим. Після царської захоче імператорської і так далі, аж до світового панування. На хабство у нього вистачить, особливо ж коли його підтримають. А таких завжди підтримують, бо вона – сила. Ні, треба від нього рятуватись. І він – афганець, Ступак, рятівник, яким він сам призначив себе. Ну і що, що сам? Спаситель-кілер, такого, може, і не було ще. Він буде перший. Але зброї у нього все не було. А бакси в кишені розставали. Через день довелося розміняти й другу сотню. Як він не економив, стараючись їсти рідше, переважно хліб із салом, проте ціни в гастрономі кожного дня стрибали вгору. Люди аж стогнали. Зранку, побачивши нову ціну на хліб, кефір, молоко, яких, міркуючи по всьому, почали привозити в крамницю менше, ніж раніше. Під вечір уже не можна було купити навіть хліба. Зате над вечірком крізь розчинені вікна та квартирки розносився по двору знайомий сипловатий голос повен похвальби, обіцянок, погроз до опозиції проклятих бенеефівців, які нівечили всі його плани ощасливити народ. Народ же в нього завжди був славний, шановний і героїчний, який завжди робив правильний вибір і не помилявся. Не помилявся і тепер, одностайно обравши наймудрішого керівника. Однак це вже переставало діяти на більшість слухачів. І якщо ще хтось хоч щось надихало їх, то хіба повідомлення про чергові викриття в органах влади, усування і навіть посадки високих чиновників, але ненадовго, бо життя від того не ставало легшим. І тоді знову поставала необхідність викривати ворогів, шпигунів, відомих емігрантів і деяких дипломатів, агентів ЦРУ. Сусіди біля гаражів вже не обмірковували політику самого, а тільки лаялись. І навіть твердокам'яний комуніст Сазон Іванович і той почав ганьбити самого, хоча це, мабуть, тому, що компартія розкололася на дві, кожна з котрих підняла боротьбу з суперечницею. Роботящий Плішка просто примовк, лише понуро палив, і коли одного разу Ступак спробував поговорити з ним, махнув рукою. То ваш клопіт, мені вже небагато зосталося. Весь час, думаючи про зброю і приглядаючись до людей, знайомих і випадкових, стрічних, Ступак усі дні швендів по місту, інколи забредав у центр до резиденції самого. Довго там стояти чи прогулюватись на виду у цивільних топтунів та міліціонерів було неможливо. І він діловим кроком із заклопотаним виглядом тупав по одній вулиці, далі по другій, скосо спостерігаючи за тим, що діялося біля палацу. Під'їздів там було декілька, і всюди стирчала охорона. В міліцейській формі, в камуфляжі, всередині теж, мабуть, були вартові. Туди було не поткнутись. Але йти неподалік по вулиці поки що не заборонялось. І Ступак усе міркував, думав, як би підловити певний момент. Якось він, здається, натрапив на такий момент. Хоч і був з голими руками, але дещо згледів, ідучи від метро по вулиці вниз. Тільки минув світлофорне перехрестя, як почув різкий рух ззаду, то невідомо звідки вискочили один за одним три однакових чорні автомобілі закордонних марок, прутко підкотили до сходів головного під'їзду, одна ближче до дверей, інші далі, певно, щоб прикрити першу від вулиці. З перших
і між охоронцями швидким кроком попрямував до дверей. Ті ніби самі по собі розчинилися і тут же ляснули ззаду за ним. Усе це зайняло кілька секунд, протягом яких пішохід ступак зробив усього 10 кроків. Він згледів не так багато, однак це було доволі корисне спостереження. Мабуть, кожен кілер чимало зрозумів без нього. Найперше те, що все треба робити дуже хутко і нахабно, не здрейфити в останній момент, навіть якщо самому буде не врятуватись. Як не здрейфив він під Кандагаром, коли інші спасували перед душманськими кулями, зате він одержав орден. Шкода, не вдалося тоді збочити з дороги, щоб зернути на плоди своєї праці. Швидше погнали вперед. По трофею, як завжди, завітали тиловики, котрі, казали, чимало там поживилися. Відійшовши на пару кварталів від резиденції самого, він зайшов до магазину городини. Той був завалений екзотичними фруктами від бананів до авокадо. Він же хотів купити огірків, та огірків тут не продавали. І він повернув назад, тільки вислизнув з тісних дверей магазину, як зіткнувся з огрядним молодим чоловіком у модній тепер уніформі кольору терв'яного сміття з командировним, з командирським поясом на круглявому животі. Ступак зирнув в його обличчя і аж здригнувся. То був Шпак, давній його афганський знайомець, з яким він не бачився, може, літ 8. «Вітаю, ступаче!» «Привіт!» Вони відступили трохи вбік, щоб не заважати перехожим, і Шпак притримав свої його руку, тим самим даючи зрозуміти, що радий цій зустрічі. Зайнятий власним клопотом, ступак взагалі був до неї байдуже, що йому колишній його службовець, хіба мало їх пройшло біля нього і забулося, не зустрінути їх більше в житті. Але, видно, Шпак був іншої думки і не квапився прощатися. «Дивлюсь, одразу і не впізнав навіть, схуд якось. А ти, дивлюся, посправнішав», – сказав ступак, позираючи в тверде, свіже поголене лице Шпака. Своє лице він не голив, мабуть, з тиждень. «Тож як живеш, що робиш? Може, підприємцем став? Бабки забиваєш?» «Ні, не став. А ти? Вже, мабуть, не служиш», – поцікавився ступак, повівши поглядом по його новій ладній уніформі, грубих червиках на товстій підошві. «Знаєш, служу», – раптом сказав Шпак. «Он як?» – щиро здивувався ступак. «У КДБ?» «Ні, не в КДБ. Забирай вище». «Ну куди вже вище?» «А є куди?» «Слухай, а ти той? Який твій телефон? Треба зустрітися, побалакати». «Телефон?» – промовив ступак, відчувши певну ніяковість при думці про телефон, до якого він давно не відступався. Але Шпак уже розчинив свій кейс, маючи намір записувати в блокноті. І ступак назвав свій колишній телефон, яким тепер користувалася дружина. «І я тобі зателефоную. Дивись». Вони попрощались. І ступак пішов собі далі, міркуючи, що все ж біс чи доля ділять справді нерівно. Навіть їх афганців, що вижили в тій десятирічній війні, немов би щось заслужили, то опинилися в дуже різному становищі. Він, орденоносець ступак, повернувся на свою поштову скриньку, як і раніше, їшачити станочником. А цей прапорщик Шпак, що просидів 2 роки в кабульській комендатурі, диви куди стрибнув. Вище, ніж у КДБ. У ступаковому розумінні вище, ніж всемогутнє КДБ, не могло бути нічого. Ні у війську, ні в мирному житті, де неподільно і таємно верховодив КДБ. Усе військове і цивільне начальство призначалося тільки ним чи з його згоди. Обминути в житті органи не випадало нікому. Виходить, прапорщик комендантської роти Шпак був їм більше придатний, ніж прапорщик десантного батальйону Ступак, і кожен одержав відповідно до заслуг. Ось така їхня афганська доля. Ну, але хай. Хутко стане відомо, хто чого справді вартий, невесело втішав себе ступак. Його вперто не полишили думки про зброю. Він ще 2.
задля годиця, смакуючи пиво. А сам слухав, пригадався. Якогось кавказця навіть спитав, ніби жартома, чи нема пушки. Але той одразу ж злякано шаснув од нього боком і далі. Може, торгував наркотою і прийняв його за перевдягненого міліціонера. Також було небезпечно, кавказці могли і пришити. Повертався з базару пізно, коли літнє сонце сповзло за невисокі дахи хрущовок, і все подвір'я тануло в глухому затінку. Він тихо плентався до свого гаража, позираючи на колишні свої вікна на п'ятому поверсі, де тепер розкошувала його дружина-банкірка. Злості на неї у нього не було, хоч і не зникала застаріла образа. Вона там з генеральним директором на м'якій тахті, з ванною і холодильником, а він тулиться в тісному гаражі, харчується, як доведеться, за все літо не помився навіть під душем. Він власною кров'ю заслужив цю квартиру, а вона дарма користається нею. Де справедливість? Ще здалеку згледів біля дверей свого гаража дівчинку, дочку Оленку, яка раз по раз стукала маленьким кулачком у залізні двері, ніби там хтось зачинився. Коли він підійшов, вона навіть не зраділа зустрічі і, мабуть, щоб швидше попрощатися, сунула йому в руки м'ятий папірець. Дядя сказав, щоб подзвонив. На папірці було 6 цифр телефону і все. Оленка побігла до матері, а він стояв, думав, хто б це міг бути. Але тут пригадав недавно зустріч зі Шпаком, не інакше то він. Значить, щось приспічило комендантському прапорщику. Щоб подзвонити з автомата, потрібна була магнітна картка, якої Ступак не мав. Не купував принципово, бо нікому дзвонити не збирався, а додому у свою квартиру дочка не запросила. Мабуть, так розпорядилася жінка. Що ж, після всього, що скоїлося, він туди і не ходак. Вже в сутінках біля гаража з'явився на своєму запорожці Олексій, у якого Ступак позичив на 10 хвилин його куртку і вийшов до автоматів на вулицю. Він перечував правильно, то був Шпак, який тут же з притаманним таким людям напором обвалив на нього цілий потік слів. «Послухай, де ти пропадаєш? Є справа, треба зустрітись. Я до тебе підскочу, скажи тільки, де ти живеш, в якому районі? А що таке? Не телефонна розмова, треба особисто. Куди під'їхати? Я зараз, через 10 хвилин на машині». Ступак без жодної цікавості до тієї зустрічі назвав адресу. Сказав, що чекатиме у дворі. І справді хвилин за 20 з вулиці на подвір'я, жваво, навіть хвацько, влетіло вишневого кольору Peugeot 605. З переднього сидіння шофера скрізь опущене скло виглядала усмішлива фізіономія Шпака. «Привіт! Іди і сядемо». Ступак обійшов машину і, легко прочинивши дверцята, опустився на м'яке переднє сидіння поряд із шофером. На задньому хтось мовчки сидів, не промовивши до нього жодного слова. Мабуть, слухав. Шпак був усе в тому ж камуфляжі, тільки з погонами, короткими міліцейськими погончиками на опущених плечах, де слабо означалось по 4 зірки. 3 разом і 1 вище, трохи окремо. Це здивувало Ступака. Коли встиг, демобілізувалися разом прапорщиками, а цей, диви, вже капітан, капітан міліції. Чому ж тоді він вище за КДБ? Певно, помітивши подив на обличчі Ступака, Шпак тим часом не став нічого тлумачити, лише повернувся від керма і доброзичливо заусміхався. Ну, як живеш, сябре? Кажуть, без роботи, ге? Хто каже? Люди кажуть. Виходить, уже знає, подумав Ступак, який також почав про дещо здогадуватись. Найперше, з ким має справу. Почалася довга напориста розмова, і що, і де, і чим займався досі, про заробітки і гроші, і як справи в сім'ї. Ступак відповідав скупо, зовсім не хотілося йому в усьому розкриватися перед колишнім приятелем та незнайомцем ззаду, і він все думав, куди ж пак гне, ніби.
Спаливши по 3 чи 4 мальборо, якими гість гостинно частував, Шпак нарешті приступив до головного. «Слухай, є пропозиція послужити. Ти того вартий. А що афганець, ветеран і так далі, нагороджений бойовим орденом за виконання інтернаціонального обов'язку?» Далі Ступак слухав кепсько. З перших же слів він був ошелешений. Послужити кому? Але кому? Можна було здогадатись. І тут йому в голову кинулась ризикована думка. А що? Може й добре, може це саме те, що йому треба? Так то й. Гаразд. От і добре. Вважаю, попередньо домовилися. Тепер чекай. Ми покличемо. «Давайте кличте», – злостиво думав Ступак, ідучи до свого гаража. «Мабуть, дасте зброю, що мені й треба? Зараховуйте у ЗМУП». Черга наступних днів минала в напруженому довгому чеканні. Звичайно, Ступак сидів чи лежав у гаражі за причиненими дверима, крізь щілину весь час позираючи на подвір'я. Чи не з'явиться там знову Шпак? Либонь же повинен був з'явитися, покликати чи щось сказати. Про якийсь особливий спосіб зносин вони не домовлялися. І Ступак думав, що буде використано попередній, однак минав час, бігли дні й ночі, а Шпак не показувався. І ніхто від нього не з'являвся теж. Може, вони там передумали? Почав сумніватися Ступак. Він уже не хотів, щоб передумували. Він погодився, наважившись, бо зрозумів, що це найкращий для нього варіант. Можна сказати, йому здорово пощастило, якби лише вдалося, якби лише не рознюхали про його участь у процесі, в тій літній демократичній акції, чи як вона там у них називається, але поки що про те не було жодного знаку, і він гадав, може й обійдеться. Гірше, що зовсім закінчувалися гроші, які Ступак якось мимоволі перестав економити і почав тратити тим більше, що менше їх залишалось. Він купив добрячу цурпалину ковбаси, помідорів, навіть пластикову пляшку олії і їв нишком з табуретки в гаражі. Думав купувати автомат, може не знадобиться, дадуть казенний, і це буде для нього економія. Можна на харчі не скнарити, попоїсти сьогодні і завтра, а далі буде видно. Якось дощового вихідного дня його гаражники не поїхали на дачі, зійшлися до своїх коней, як казав Плішка. Сазон Іванович мав маленький автомобільний телевізор, який підключив до акумулятора, і той зранку тріщав і рипів різні роки та репи. Сазон лаяв їх, але слухав, може тому, що іншого не передавав. Але ось зазвучав дуже знайомий голос, і Ступак вийшов зі свого гаража. На багажнику сазонової «Волги» наготів бляклий з екранчик, на якому стовбочилися знайомі вуса самого, який то протинав звідти ятрубиним, то протинав звідти яструбиним позирком. Коли говорив про вошивих бліг підприємців, то обдаровував усіх усмішливою лагідністю, коли згадував самовідданих трудівниць жінщин або патріотичну молодь, що нібито йшла вервечкою в свій недавно створений лукомол. Потім його голос і зовсім перейшов на вибачальний тон. Ступак прислухався, це вже було цікаво. Виявляється, два журналісти з Росії перейшли кордон туди і назад, і тепер сидять у тюрмі. Сам розводив руками. Він і хотів би їх випустити, та не має права. Все повинен вирішити суд. Він же не може втручатись у справи правосуддя. Такий безправний начальник. «Бєрі, Єжова, на них нєт!» – обурювався Сазон, що на низькому освінчику перебирав підшипник. Плішка також підійшов під свого гаража і добродушно зазначив. А на Берію з Єжовим знайшлася управа. Це був певний натяк. Сазон різко обернувся на сусіда. Він був обурений. Управа, а порядок був. Через границю, як зайці не бігали. Границя була на замке. А етім дай волю. Тут усі знали, що Сазонов був із чекістів.
прирівняний до учасників ВВВ, примітка «Велика вітчизняна війна». Раніше і Ступак йому щось відповів би, але тепер ні, він не міг розкриватися до часу, тим паче, якщо у нього почалася ця гра з міліцією. Але ж то російські журналісти, гнув своє плішка. Та як же ти проти росіян? Я проти націоналістів. Білоруських чи російських також? Сазон на це не відповів нічого, лише пробурхотів щось. Мабуть, це питання було надто складне для простолінійного і категоричного прикордонника вщент російської за національністю. Нарешті гроші у Ступака і зовсім скінчилися. Він доїв у гаражі засохлий окраєць хліба і голодував зранку. Позичити вже не було в кого. Пліщці він і без того був винний 25 тисяч. Сазону, правда, менше, але тепер до Сазона він не хотів звертатися. Залишалося напросити у молодого Олексія. І Ступак от самого ранку чекав на нього в гаражі. Проте Олексій чомусь не з'являвся. Може, десь поїхав, думав Ступак. Відлучитися кудись у місто він не наважувався. Чекав, що повинен же приїхати до нього Шпак. Так і сидів до вечора голодний і дуже злий на себе, на життя, на весь білий світ. На другий день, однак, замість Олексія біля гаража появилася Олексієва дружина, худенька маленька чорнушка з малим синком. Вона виглядала заплаканою і скупо повідомила сумну новину. Альошу заарештували. Завіщо? Та прислали повістку з прокуратури, що викликають як свідка, що до того мітингу він пішов і пропав. Виявилося, в прокуратурі і арештували. «Що тепер діяти?» – журливо питала жінка. Малий задумливо торгав пелену її коротенької по моді сукенки. «Пусть не путається з бенєфовцями», – суворо зазначив Сазон. «Нічого, не плач», – потішав Плішка. «Гельсинський комітет треба, там добра адвокатка є». Ступак не сказав нічого, і щоб не ятрити душу, відійшов у темний куток свого гаража. Він відчув, що ніхто їй не допоможе. Ні гельсинський комітет, ні адвокатка, ні навіть 100 адвокатів. Суд і закон були в його руках, і він свою політику вів, як хотів. Напролом через закон і права, по долях людей, топтав Конституцію і всі міжнародні угоди. Мабуть, зверне увагу він лише на силу. Але де вона була, та сила? Де і звідки було її взяти? Темний затурканий народ тільки й знає, що дивиться в його хитро блатняцькі очі і підтримує, що він не скаже. Досить комусь з-за кордонних заступитися за безвинні жертви, допомогти грішми, як тут же розлючена буча в газетах і на телебаченні змова, підступи ЦРУ, просування НАТО на схід, десь ворушиться жменька опозиції, найвідважніші з якої йдуть на відчай душі, нівечать життя собі та родині. На що сподіватись? Може, втім, через місяць після Шпакового приїзду все навколо Ступака раптом змінилося. Завирувало, заметушилося, мов на пожежі. Вранці, тільки він поголився перед шматком дзеркал, дуже загрюкала гаражним засувом дружина, яку підняли з ліжка. Ступак відчинив двері і побачив її в гарному домашньому халаті. Поряд стояло двоє в камуфляжі, а ззаду чорніла урядова «Волга». Його посадили на заднє сидіння і мовчки повезли кудись по місту, згодом за околицю. Там повільно, між дачними забудовами, по лісу чи парку під'їхали до якогось особняка з колонами. У Ступака аж неприємно занило під грудьми. Куди це його? Чи таки не пронюхали чогось? Але, мабуть, таки навряд. Хоча по хмурних обличчях його супутників і тих небагатьох, що траплялися на зустріч, нічого не можна було зауважити. Так уміли ховати все в собі. Чи, може, у них не було нічого, подумав Ступак. Зате сите, як і в Шпака, обличчя не старого ще полковника, до якого нарешті його привели, світилося благодаттю і приязністю. «Сідайте, товаришу прапорщик, Ступак, здається», – спитав полковник
і для певності зирнув папірець на столі. «Та ж як живете? Як здоров'я?» «Нічого», – стримано відказав Ступа. Він уже знав, що ці завжди так починають розмову про життя і здоров'я, начебто це їх дуже цікавить. Розмова, одначе, видалася тривала про життя і про політику внутрішню і зовнішню, комуністів і демократів. Видно, по всьому, полковник був людиною говіркою і мав прірву часу. Ступак більше слухав, і коли полковник питав, скромно відповідав – так або ні. Схоже, його співбесідника це вдовольняло. Як можна було зрозуміти, його найбільше турбувало ставлення Ступака до опозиції, яка шалено рветься до влади. А також той факт, що НАТО скаженіло просувається на схід. Ступак щось бурмотів у відповідь, що мало розумів сам, але думав. «У труні я хотів бачити те НАТО разом з тобою». Однак уголос не сказав нічого. Навіть трохи побоювався, щоб полковник не відгадав його крамольної думки. Мабуть, таки не відгадав, бо в той час оповідав, як важливо протистояти агресії західного капіталу і рятувати батьківщину, що він розумів під тим словом «Білорусь», «СНД» чи колишній «СРСР» залишилося невідомим. Далі Ступак півдня просидів у окремому кабінеті, заповнював анкети. Їх було 3 або 4 відразу, на кількох сторінках. І він аж спітнів, докладно відповідаючи на десятки запитань від першого про ім'я, прізвище і по батькові та імена батьків, місце народження і смерті, де і коли померли, місця поховання і номера могил. Живого батька Ступак докладно атестував як партизана і нагородженого, а мати він навіть не пам'ятав точно, в якій році вона померла, бо тоді був в Афгані. Сестра Олена жила під Москвою, проте він не знав де, в якому місті, чи то в Жуковську, чи в Черняховську, і гадав, як ліпше написати, чи якщо не знаєш, то не писати нічого, але тоді можуть присікатися, що втаїв. І він написав перше, що прийшло в голову – місто Зеленогорськ, вулиця Космонавтів, 10, квартира 20. Пізніше в іншому кабінеті оформляв підписку про сувору секретність. Це вже було, як він здогадався, по лінії безпеки. Хоча і приймав її лисувати чоловік у модному двобортному піджаку з акуратно зав'язаною краваткою, поважності було навіть більше, ніж у кабінеті полковника. Якось дуже стримано, ніби випробовуючи його реакцію, чоловік вимовив йому в лице одне тільки слово «музикант», і Ступак зрозумів усе. Колись це прізвисько приліпили до нього так само в дуже секретному відділі перед відправленням в Афган. З тої пори, правда, ніхто йому про нього не нагадував, і він уже думав, забули? Аж ні, не забули. Зрештою, тепер від нього нічого не вимагалося, а грати з ними у ті секретні гулі взагалі було неважко, хай потішиться. І він усе підписав. Мабуть, до полудня, втім, усі папери були оформлені, їх забрали у нього красивою у міліцейській формі дівчина з дуже суворим позирком і двома зірками на погонах. В останній момент він навіть підморгнув їй, але та й оком не повела. Склала його папери у вишукану зелену течку і замкнула в сірий сейф у кутку. Отже, буде зберігатися вічно і секретно, подумав Ступак. Після вже інший білявий міліцейський сержант повіз його кудись у місто. З проколу Ступак почав упізнавати вулиці, і, здається, їхній уазик рухався до госпіталю МВС. «А це для чого?» – спитав Ступак. «А медкомісія?» – просто й доброзичливо підказав білобрисий шофер і хихикнув. «Перевірка на снід. Оте вже мало Ступакові подобалося». Хоч їй не подобалося зовсім, не якого диявола, думав він, гублячи терпіння від цього докладного дослідування його персони. Що, він буде їм служити? У нього інша мета. Йому було лише добратися до зброї. Мабуть, дадуть якогось Стєчкіна або Калашнікова, і він підловить момент. Власне, здоров'я його мало цікавило. Хай не цікавить воно і цих. Але цих якраз дуже цікавило. До смерку...